Взуття відіграє важливу роль у житті людини. Від того, що ви носите на своїх ніжках, залежить стан суглобів, постава, безпека під час руху і навіть ваш настрій. Тож давайте дізнаємося, що краще не носити на нозі влітку, а що навпаки варте вашої уваги. Влітку у нас достатньо висока температура повітря, то, звичайно, рекомендовано носити взуття більш відкрите, для того, щоб поверхня стопи дихала, щоб шкіра теж могла отримувати достатньо повітря. Але так як у нас зараз мода більш йде у закрите взуття, то зараз придумали дуже багато способів для того, щоб шкіру стопи підсушувати навіть у закритому взутті. Для цього ми пропонуємо нашим пацієнтам і клієнтам різноманітні препарати. Це і спреї, і пудри, і креми. Відкрите взуття допомагає шкірі менше пітніти, а от чи має воно фіксуватися на нозі? Для дітей ми взагалі рекомендуємо, щоб батьки обирали взуття, яке має фіксовану п'яту або фіксований носик, ну, перед і задню частину. А для дорослої людини, звичайно, її вибір. Якщо є можливість, то, звичайно, треба обирати взуття по розміру, по довжині устілки і по ширині цього взуття. Ну, бажано, звичайно, щоб воно теж фіксувалося. Ще одне важливе питання. Чи корисно дівчатам, які подібні до попелюшок і хочуть виділятися під час виходу у світ, носити взуття на підборах? Звичайно, треба обирати підбори в діапазоні 4-5 сантиметрів. І взагалі підбори краще носити до полудня, тому що ноги починають наливатися. Ми повинні розуміти, якщо жінка більшу частину своєї трудової діяльності, життя проводить на підборах, то в неї 100% буде деформація стопи і, скоріше всього, вона звернеться до ортопеда, до хірурга або до подолога за допомогою. Ми раді допомогти. А яке ж взуття носять самі кременчужани та як доглядають за ногами влітку? Взуття, аби було зручне і залежить від одягу, босоніжки, кросівки, якщо потрібно, обичні сланці. Чи носити підбори, чи як часто носити? Якщо цього вимагає ситуація. Під плаття, так, зазвичай ні. А яка максимальна висота підборів і які носи? Сантиметрів 10. Взагалі відкрите взуття, те, що погано продувається, вентилюється, щоб нога себе почувала добре, комфортно. Тобто це не є кросовки, бо кросовки вони якби спалюють. Це відкрите, як у нас з малою. Воно недороге і стильно виглядає. Чим гарно, що ти коли в машину сідаєш, з машини взяв, під сидіння запхав і їде собі гарно, босяка. Чоловічі туфлі – це свадьба, це ще якесь таке цікаве світське зустріч, мероприяття. Да. Але на кожен день це або кросовки, або все ж таки відкрите, особливо влітку. Подобаються, наприклад, такі зручні кросівки типу Puma. В них ніжка почувається більш вільна, або якісь босоніжки та якісь шльопанці, в яких нога більш вільно себе почуває. Кросівки, якщо вони якісні, зроблені, то так. Якщо якісь дешеві, то, звісно, то не рекомендується їх носити, в принципі. Я не ношу підбори. Взагалі? Ні. Не ношу. Я тільки ношу таке взуття, яке зручне і, в принципі, мені так окей. Тож слідкуйте за тим, у що ви взуваєтесь, будьте впевнені у собі та обов'язково дізнавайтеся щось корисне та нове у наших сюжетах. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.